України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Весілля під крапельницею. У Дніпрі військовий та його кохана побралися в реанімації. У Зеленодольській і Широківській громадах продовжується гуманітарне розмінування. 3% орних земель Криворіжжя забруднені мінами та снарядами. Керував бандою із СІЗО. У Дніпрі затримали членів злочинного угруповання, які викрадали і грабували людей. Не забудемо, не пробачимо Буча, Ірпінь, Гостомель. В Україні з'явилася нова марка. Про це та інше більш детально. Весілля під крапельницею. В Дніпрі боєць Збройних сил України побрався із коханою в реанімації. Дарина і Михайло знайомі понад 4 роки, з них 10 місяців разом. Торік, 22 липня, хлопець пішов звільняти рідну землю від окупантів. Минулого тижня на Донецькому напрямку отримав важку мінно-вибухову травму. Нині військовий в реанімації з трахеостомою. Це спеціальна трубка, що допомагає Михайлу дихати. Говорити нареченому важко, але він знайшов у собі сили, аби на церемонії прошепотіти коханій згоден. Пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного. Ви, Михайло, ви, Дар'я. Попереду Михайла ще чекають операції та реабілітація за кордоном. Та Дарина надії не втрачає. Впевнена, що разом з чоловіком переживуть всі негаразди та заживуть щасливим та мирним життям. Плануємо на реабілітацію, щоб я поїхала як дружина, завжди була поруч, як його представник, щоб допомагати йому і швидше поставити його на ноги. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде, повернемося і все купимо, зробимо. Все буде добре. Церемонія одруження саме в реанімації в лікарні вперше. Та медики кажуть, якщо хтось захоче побратися, з радістю підуть на зустріч. Ми теж люди. Ми це підтримуємо. І це знакове, це продовження життя. А ми стараємося лікувати поранених і теж продовжити їм життя. Цей святковий день молодята розділили з батьками, родичами та друзями. Свідком поєднання двох закоханих сердець стала і сусідка по палаті, кінологиня Лариса Борисенко, яка 26 березня підірвалася на розтяжці. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Зеленодольській та Широківській громадах Криворіжжя продовжується гуманітарне розмінування. Фермерські поля, посадки та дороги наразі звільняють від вибухонебезпечних предметів лише силами ДСНС, говорить начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко. Іноземні партнери долучаються, але поки допомагають тільки з обстеженням території. Аграрії кажуть, деякі їхні поля, особливо ті, що межують з Херсонщиною, були просто всіяні мінами і снарядами. Тому тільки-но стало можливим, почали очищувати забруднені землі. Тож торік, восени, в деяких господарствах навіть посіяли озимі культури. Зараз землероби готують ґрунт до весняної посівної. Більше 3000 гектар прийшлось просто взяти і спалити. Пшениця, ячмінь, рапс. Ми просто йшли і палили, тому що ці поля неможливо було розмінувати. Бо іти по тому, там, де не бачиш, було неможливо. Дуже багато було дистанційних мін, які себе представляли, кидається міна і в 4 сторони кидається на 16 метрів тоненька павутинка. Якщо їх зачіпаєш на 50 метрів, вижити практично неможливо. З початку війни, на превеликий жаль, через вибухонебезпечні предмети загинуло 5 людей. Майже 3% усіх земель горних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується, і я впевнений, що найближчим часом повністю вся територія Криворізького району буде безпечна для мешканців.
В аптеках Дніпра у п'ятницю від ранку вишикувалися величезні черги. Все через те, що з 1 квітня більшість ліків відпускатимуть лише за рецептом. В Україні рецептурними є майже 60% зареєстрованих лікарських засобів. Люди не розуміють, що саме тепер вільно не придбати, тому скуповують все, чим зазвичай користуються. Додають до домашніх аптечок і препарати, як то кажуть, про всяк випадок. СБУ знешкодило у Дніпрі злочинне угруповання, яке викрадало і тероризувало заможних жителів. Очолював банду 25-річний чоловік, який зараз у СІЗО під слідством за розбій і грабіж. Його спільниками були 9 чоловіків від 20 до 38 років. Більшість неодноразово притягувались до відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Зловмисники спеціалізувались на розбійних нападах та вимаганні грошей, у тому числі в представників малого і середнього бізнесу. У разі відмови погрожували фізичною розправою та знищенням майна. 5 членів банди заскочили на гарячому при спробі ще одного викрадення. 4 інших затримали вдома. Під час обшуків у підозрюваних вилучили незареєстровану зброю, номерні знаки на авто, радіостанції, наркотики та гроші. Фігурантам повідомили про підозру, вирішується питання про обрання затриманим запобіжного заходу. Учасники банди викрали місцевого підприємця та примусово утримували його в орендованому приміщенні. Там потерпілого били і чинили психологічний тиск. Таким чином, зловмисники отримали ключ від його приватної оселі. Грабіжники винесли з квартири чоловіка готівку в іноземній валюті на загальну суму понад 1 000 000 гривень. Для маскування злочинних дій фігуранти постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення СБУ. Долучилися до сервісу «Я ветеран» і ЦНАП Кам'янського. Місто – одне з 84 учасників нового проєкту на Дніпропетровщині. Його мета – полегшити ветеранам українсько-російської війни надання адміністративних, соціально-побутових та земельних послуг. Їх понад 100, поступово їх кількість збільшать до 300. Сервіс діятиме за принципом єдиного вікна, тобто всі послуги захисники та їхні рідні зможуть отримувати в одному місці без зайвої біганини по кабінетах. Всі запити та терміни їх виконання фіксуватимуть в єдиній системі звернень. Сервіс «Я ветеран» повинен запрацювати до кінця весни. Ми, як міська рада, також долучились до підписання цього меморандуму через Кам'янську військову державну адміністрацію. Наші вони роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок зробити все необхідне, аби ветерани Україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні послуги в наших ЦНАПах, які стосуються як державної, так і місцевої влади. За необхідності цей перелік послуг буде розширюватись та вдосконалюватись. Впевнений, що ця послуга буде корисною для тих, хто її потребує. Прибирають, фарбують та вивозять тонни бруду. Дніпро чепурять після зими. У посиленому режимі працюють і двірники. Завдяки комунальникам сотні кілограмів сміття зникають з вулиць міста щоденно. Одночасно до ладу приводять й двори багатоповерхівок. Опікуються чистотою на прибудинкових територіях і самі жителі. Про весняні вже традиційні у Дніпрі прибирання – наш наступний сюжет. З 6 ранку і до 2 дня без перерв. Пан Юрій, озброївшись віником та лопатою, прибирає подвір'я. Ділиться, радіє весні, бо погода тепла. Хоч роботи побільшало. Літом більше, зимою менше. Коли літом потепліє, будуть вже сидіти на лавочках, там курити, випивати побільше. А як холодно, почище. Та приборкують не тільки сміття, а й сухостій та бур'яни. Таке генеральне прибирання влаштували працівники енергосервісу, аби мати доступ до тепломережі та провести там обстеження. Тепловики жартують. Підготовка до наступного опалювального сезону починається на наступний день після закінчення минулого. Вони зрізають дерева, після цього проводиться прибирання сміття і наприкінці майстер проходить, робить обстеження в тепломережі. Стріла опускається, захватує ковшом, гружу в кузов і потім на полігоні так же саме це вигружається.
И это в течение целого дня, изо дня в день, 5 дней в неделю. А це вже робота Віталія. Чоловік працює на самоскиді. Нині сезон, тому за день можуть вивезти понад 7 тонн негабаритного сміття. Починаємо роботи з самого рання, 6 утра, і пішли. Поки мало машин, мало людей. Починаємо роботи спочатку по красним лініям, де машини їздять, поки не такий поток, убирає спочатку це. А потім починаємо вже немножко в сторону від'їжджати. Так кожне утро, як би, і в течение дня. Збирає сміття Віталій автоматизовано через пульт управління, що підключається до блютузу. Хоч роботи тепер і діджиталізувалися, та люди все одно додають клопоту. У нас народ просто привик, що от побачили, да, що от ми вивозимо. І вони все більше і більше і більше починають носити кульки. От пішов сезон, ветки починаються. Потім некоторым вообще, ну, западло даже кинуть это, ну, свой пакет там с отходы от продуктов в бачок. Зачем, если вот тут как бы кучка, да, не габарит, там веточки, доски, они вот это кидают. Та не всі дніпряни – головний біль для комунальників. Багато хто все ж таки опікується власним двором. Надо порядок наводить, щоб було красиво і удобно. Самі зробили лавочку, вот, за свой счет самі купили, зробили. І висадили от кустарник, все. Про чистоту Дніпра піклуються понад 1000 двірників. Ще більше – працівників комунальних підприємств. А от аби двір виглядав на європейський лад – це задача для самих місцевих. Якщо потрібен інвентар чи вивіз сміття, сміливо звертайтеся до свого обслуговуючого підприємства чи на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». З приходом тепла і первоцвітами на вулицях Дніпра з'являються й купи сміття. Люди утворюють звалище не лише в посадках та закинутих майданчиках, а й просто у себе під вікнами. Зносять до кучі старі дивани, шафи чи непотріб після ремонту. У Дніпрі вчергове провели об'їзд за скаргами містян щодо виявлених сміттєзвалищ негабаритних відходів. Цього разу інспектори проїхалися по набережній Перемоги. Поблизу будинку 108 така картина не рідкість. Тож представники ОСББ знову отримали припис. Надається припис на виконання. Якщо припис буде проігноровано, буде притягнуто представника СНД до адміністративної відповідальності. Сума штрафів на від 850 до 1700 гривень. Це на розгляд адміністративної комісії. Аби місто було чистим, підприємства та ОСББ і ЖБК мають укладати договори на вивіз великогабаритних відходів. Багато хто не хоче сплачувати за послуги, тому й з'являються посеред дворів звалища. Перспектива – заплатити штраф у понад 1500 гривень – дисциплінує дніпрян. Це один з одних таких позитивних моментів в нашій роботі. Коли вчора було інспектування у нас, тут були поряд негабаритні відходи. Сьогодні вже все прибрано, люди відреагували, тобто розуміють, що за свої великогабаритні відходи повинні вони нести відповідальність, вже все прибрано, чисто. І з такими людьми приємно працювати, спілкуватися, які з розумінням відносяться до навколишнього середовища і до самих себе в першу чергу. Цей голос проводжає у подорожі мільйони. Його чують і дніпряни, і гості міста. Але для всіх він залишається таємницею. Голос, що лунає на перонах та в залах очікування залізничного вокзалу Дніпра. Чий він? Наша Ольга Величко розповість. Цей голос чули мільйони. Він першим зустрічає всіх, хто приїздить до Дніпра. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Пані Світлано, вітаю! Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Знайомтесь, за сімома замками у святая святих, куди всім зась знаходиться вона. Світлана Кіреєва, голос залізничного вокзалу Дніпра. Я можу пасажирам допомогти дібратися до свого поїзда, щоб вони вчасно сіли, щоб їм було зручно. Коли поїзд прибуває, починає і продовжує посадку, відправляється. Про це пасажирам підказує Світлана. Від її голосу і залежить, чи знайде свій потяг пасажир. Я працюю більше 20 років і я вже, ну якби, робота, ну, наша тяжка, ну,
ми її любимо і повинні виконувати. Аж такі, така робота. За зміну Світлана оголошує близько 30 потягів, і кожен треба оголосити до 10 разів, а ще виставити поїзди на табло. Моя зміна триває 24 години. Я працюю з 8 ранку до 8 ранку наступної доби. І щосекунди бути на зв'язку. Ну. Алло? 10:55 прибуття, ще не прийшло. Вибачте. Алло? Алло? На залізничному вокзалі Дніпра дикторів 4. Вони працюють позмінно. Запрограмований голос – один. Щось вмикають записаним голосом, щось наговорюють наживо. Увага! Приміський поїзд зі станції Синельникове прибув на 11-ту кулію східної сторони. Світлана працює диктором вокзалу Дніпра вже 28 рік. Все було взагалі не так. Комп'ютери взагалі в природі не существували. Я почала працювати в 95-му році. Який мобільний телефон? І комп'ютер. Не знаю, ну якийсь був. Ну, я училась, мене вчила теж диктор тоді ще. Як раніше все було таке. Я не знаю, ну яке воно було, ну таке ужас. Оборудування мого народження було. Перше своє оголошення, каже, пам'ятатиме все життя. Мені було дуже цікаво і хвилююче. Ну, мені так інтересно було, що як же ж там всі чують тебе. І, звісно, було, що запиналось. Бувало, що там і слово неправильно скажеш, і раз, там, давай наступне оголошення, звісно, треба виправитись. Ви ж не можете з першого разу сказати на камеру чітко, красиво, і буває, що втрачає, так і ми. За день Світлана робить більше сотні оголошень. Окрім руху потягів, дикторка сповіщає про повітряну тривогу, бувають оголошення і про загублені речі, документи та родичів. Буває таке, що гаманці гублять люди з документами, ну, так, да, і оголошували багато разів. І люди вертали, були вдячні. Жінка каже, і навіть коли оголосила потяг 10 разів, все одно знайдеться хтось, хто проморгав інформацію. І не раз, звісно, да. Це життя. Хтось чує те, що хоче, хтось взагалі нічого не чує. На указателі не бачить. Ми можемо доказати, що ми оголошили. У нас є архіватор. Все, що я оголошу, у нас архівірується. І, наприклад, я можу доказати, що я була права і все було оголошено. Бувають, каже Світлана, і нестандартні оголошення. Привітання, звісно, можна ж. Наприклад, там якийсь їздила футбольна команда і щось там привітати їх. Да, можемо. Машиніст ішов на пенсію, просили його оголосити, щоб, ну, останній рейс. От він приїхав, і це іменно його останній рейс. Да, так, там його вітали, вже тільки під'їхали, там всі з цвітами, і красиво його привітати. Пропрацювавши добу у невеличкій кімнаті і постійно говорячи, Світлана жартує. Після 24 годин на роботі, то думаю, вже дуже балакати не хочеться багато. У вільний від роботи час, каже, любить в'язати. І навіть коли йде додому відпочивати. Я виходжу з вокзалу, я звертаю увагу на табло, на що я там оставила після себе. Вже вийшов і все одно дивишся на табло. Поїзд 4-й Ужгород-Запоріжжя буде прибувати на 5-ту кулію до 3-ї платформи. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Щасливої подорожі до омріяної перемоги вам бажають Світлана Кіреєва. Вихід до поїзду через тунель. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Розпродали за годину. В Україні сьогодні ввели в обіг нову марку. Не забудемо, не пробачимо Буча, Ірпінь, Гостомель. Подію приурочили до річниці звільнення територій від російських окупантів. Спецпогашення провели в містах, що зображені на Таврові. Блок випустили тиражем 100 тисяч примірників. Дніпропетровщині виділили 1500 екземплярів. У Дніпрі на головпоштамті давали по 2 комплекта в одні руки. Вже за годину філателісти все розкупили. На марках документальні фото – це світлини розбитої колони російської техніки в Бучі та переправи в Ірпені. А ще малюнок мрії найбільшого транспортного літака в світі, який знищили окупанти.
Дивитися на світ з посмішкою. Психологи стверджують, почуття гумору рятує нас від негативу, нудьги і безнадії. А людей, обдарованих цією щасливою якістю, люблять і цінують у будь-якому товаристві. А ще в народі гуляє теза про те, що почуття гумору врятує світ. Недарма саме цю якість ми називаємо найчастіше, коли говоримо про важливі риси характеру. Тож, які вони – люди, які сміються та дарують посмішку іншим? До Міжнародного дня сміху, що святкують 1 квітня, познайомимо вас з творчими та креативними. Далі продовжить Вікторія Вахрушина. Давай струсимо все, що у нас накопилося за лікарню. Зараз ми струсимо все. Так, лікарняні клоуни Труслик та Шоколадка розряджаються та налаштовуються на ігри з дітлахами. Заходячи до медзакладу, кажуть, залишають свої проблеми та негаразди за його стінами. А ще, готуючись до подорожі коридорами та палатами лікарні, обов'язково збирають свою аптечку. У кожного є свій реквізит. Я, як головврач, у мене такий реквізит. Градусник, температурку міряємо, клізмочки робимо, шоколадні, мармеладні, різні. Это у нас музикотерапия. Гитара двухструнка. Мамам делаем реснички, бровки, там манікюрчики, там причесочки. Яскраві клоуни швидко йдуть коридорами. Разом із ними до лікарні заходить дитинство, яке часто губиться у лікарняних палатах. Руслана Панасенко дітлахи знають як Труслика – високого та трохи незграбного і боязкого лікаря-клоуна. До цього працював у театрі. У медзакладі посмішку малечі дарує вже 5 років. Каже, подобається, що тут сценаріїв немає, а суцільна імпровізація. Руслан ділиться, на початку найскладніше було спілкуватися з онкохворими дітками. Важко емоційно. Ми знайомилися обов'язково з кожним, підходили, знайомилися. Личний контакт. У нас нету такого, знаєте, цілі якусь анімацію провести. Аніматорів вистачає в місті. А лично познайомитися, лично по очам бачиш, що цьому людину сказати, кого-то обняти, кому-то щось нарисувати. Катерина для діток – Шоколадка, клоунеса – бешкетниця. У цій справі дівчина вже 4 роки. Каже, лікарняні клоуни не завжди про сміх. Вони в першу чергу друзі для дітей. Заходячи до палати, працюють, відштовхуючись від настрою дитини. Через гру та сміх дають малечі прожити те, що їй потрібно саме у цей момент. А ще, каже, клоуни – гарні психологи і для дорослих. Всі ми знаємо, що ми всередині діти, і ми хочемо бути в цьому дитинстві, в цьому щасті. І ми якби заохочуємо, типу, повернутися в цю гру, типу, на хвильку, зануритися в цю гру, де ти щасливий, такий не відчуваєш якихось проблем, і це потрібно як батькам, так і персоналу, як і діткам. Тому своїм талантом підкорюють серця кожного. Ну, а я люблю. З кожним роком набирає популярності і такий жанр, як стендап. Молоді, креативні та трушні хлопці та дівчата жартами збирають повні зали та сотні тисяч переглядів на Ютубі. Виступи для дорослої аудиторії. У Дніпрі одним з яскравих представників цього жанру є Андрій Кит. Каже, жартував ще зі школи. Далі був клуб веселих і кмітливих. Вже тоді знав, що своє майбутнє пов'яже з гумором. У стендапі Андрій 9 років, а сьогодні він ще й волонтер. І своїми виступами збирає гроші для захисників. Що для мене стендап? Це коли ти виходиш на публіку для глядача і розповідаєш про своє життя, про оточення, про їх життя. Вони розуміють, що ти правдивий чувак, довіряють тобі. Це немов ти сходив до психолога. Тем для виступів безліч, каже Андрій. Жарти про стосунки, роботу та суспільство завжди будуть в тренді. Тому натхнення черпає з реального життя. Та для Андрія є й табуйовані теми – інвалідність, захисники та війна. Мені здається, треба аналізувати хід війни і шуткувати. Дуже грамотно буде це, коли ми переможемо. Психологи стверджують, що люди, які обирають професії, пов'язані з гумором, дуже креативні. Вони орієнтовані на емоції інших та здатні бачити іронію навіть у неочевидному. Водночас, ті, хто не має почуття гумору, менш спонтанні та песимістичні. Гумор – це однозначно дуже ефективний механізм психологічного захисту та подолання стресових ситуацій і негативних переживань. Наприклад, страху і безпорадності. Коли ми починаємо жартувати про щось, це знімає напруження емоційне,
негативного характеру і додає нам відчуття того, що ми здатні впоратися з цією ситуацією. Тому посмішку Андрій вважає рецептом від усіх проблем. Хтось сказав таку фразу: якщо ти смієшся над проблемою, проблема уходить. Треба бути злим, треба бути відвертим, треба бути прискіпливим, треба бути агресивним, треба бути добрим. І якщо ці штуки ти об'єднуєш і ще є сміх, ну, ти людина. Знаходите щодня сотню причин для посмішки вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News і вся команда телеканалу «Відкритий». На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.